Сьогодні, 6 грудня, ми відмічаємо День Збройних сил України. І вже традиційно на базі нашої школи проходять змагання між командами військових і збірною школи Лиманської, нашої Лиманської школи. Зараз участвує у нас 3 команди військових і 10-11 клас. Команди складаються з 6 чоловік. В програмі змагань підтягування, гиря, канат, розборка автомата. А з тих пор, як стали військові рядом, ми почали з ними спілкуватися, вони нам допомагали в різних питаннях, тобто приносили зброю для розборки, зборки. І я предложив хлопцям, щоб вони були задіяні до життя села. Я предложив і адміністрації школи, щоб проводити такі змагання. Сьогодні ми завітали в Лиманську школу по добрій старій традиції. Ми вже довгий час співпрацюємо. Ми з нагоди Дня Збройних Сил України завітали на спортивне свято, щоб прийняти в ньому участь і, звісно, виграти. У нас сьогодні багато підрозділів з різних частин. Це таке змагання з багатоборства. Тут залучені не лише військові, а й діти.